Подорожі у війну можливі. Про це повідомляють експерти з туризму. І саме до такої експертки ми звернулися. Це Вікторія Черкаська, експертка з туризму. Вікторія, дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами. І зможете розповісти про те, куди ж можуть поїхати українці, які знаходяться в Україні, в нашій країні. І ті люди, це, звичайно, що жінки і діти, які зараз можуть виїхати за кордон, і що би вони могли відвідати. Адже, справді, туризм зараз потерпає. І ми знаємо, що в Україні він збитки поніс, досить такі серйозні, але все ж потихеньку починає відновлюватися. Так от, яка ситуація зараз? Так, туризм відновився, мабуть, почав відновлятися у травні 22-го року. Тоді всі чоловіки, вони, як казали своїм жінкам з дітьми, їдьте на море, будь ласка, вам потрібно змінити картинку, бо така ситуація. Ось, і дуже багато людей виїхали до Туреччини, до Єгипту, до Чорногорії, до Хорватії. От. Поїхали відпочивати туди, поїхали за кордон туди, все ж, тому що моря в Україні немає зараз можливості. Так, так, а дітей потрібно оздоровлювати. Дуже гарна логістика до вильоти із Кишиньову або з Польщі, бо є потяг, який їде до Польщі, і також є потяг до Одеси, потім трансфер до Кишиньова. Там чартерні рейси, і вони всі заповнювалися, і все було добре. Ну, я скажу, що цей сезон був такий активний. 23-й рік, дуже багато людей відпочивало, ну, це жінки з дітьми, бо чоловіків не пускають. Ну, зараз у нас гірськолижний курорт, відпочинок, бо дуже багато спортсменів, лижників і також жінки з дітьми їдуть до гірськолижного відпочинку. Сніг не випав так, як треба. Тут проблема з цим, мабуть. Вони всі їдуть у Європу. Це Італія, Австрія, Відень, мабуть, так? Австрія, це Франція, такі самі Андора, от такі курорти гірськолижні, де зручно відпочивати. Можна отримати купу задоволень, а ви так. І гірськолижниця. Ви, так, ви з досвідом. Часто... З великим досвідом я кожний рік їду на свій гірськолижний відпочинок. Зараз збираємось до Італії з донькою. У минулому році я була теж у Італії. Бо чому я не їжу у Буковель, бо на сьогодні там дуже великий прайс, такий, як в Італії та... Тобто дешевше відпочивати за кордоном. Так, ніж так. Буковелі. Ну, ще таке є, що Буковель, там всього 70 кілометрів трас. Італія має 500 кілометрів. Для лижника-початківця Буковель – во. А для лижника зі стажем... Ви вже великі траси можете осягнути, так? Так, так. А який досвід маєте і чому саме лижі обрали для себе? Що вам там подобається? Лижі – це емоційний дуже відпочинок. І це дуже найкращі гори. Найкращі гор можуть бути тільки гори. Бо це, ну... неймовірний відпочинок. Ваша донька вже стоїть на лижах? Вона сноубордистка. О, скільки їй років? Вона дуже доросла, їй 23 роки.
Вона... Вікторія, ви мене лякаєте, чесно. Так, вона, коли була малою, вона стояла на лижах, а потім підросла і перейшла на сноуборд. Це неймовірно. Просто те, що ви... Я, хотілося б запитати, як ви живете, який спосіб життя, що ви так виглядаєте, але ну, залишимо, мабуть, якусь таємницю, так? Мабуть, це спосіб життя, мабуть, це такий внутрішній ваш стан і бажання подорожувати усім світом, тому саме ви обрали цю професію для себе, так? В туризмі що для вас важливо? Що повинно там бути? От чим гарний туризм відрізняється від такого собі, коли про це не хочеться навіть пригадувати? Туризм, він дуже різноманітний. Є туризм, коли людина просить просто відпочивати на морі. Вона нікуди не хоче, вона хоче плавати утром, ввечері, тобто цілий день. Є такий туризм, коли людина хоче подивитись країну. Це екскурсійні тури, вони більше це Європу люблять дивитись, різні куточки, тобто дуже багато куточків, де можна подивитися найкраще. Що найцікавіше? От які країни бажано би відвідати? Ми, звичайно, що розуміємо, що зараз українці по усьому світу роз'їхались і тепер вже бачать країну зсередини. Тобто це не той не туризм, звичайно, це вже звичайне життя з своїми плюсами та мінусами. Але все ж, от якщо зараз ще є поки що можливість у жінок, в дітей відвідувати інші країни, то, можливо, хтось і скористався би вашими порадами. Що порекомендуєте? Які країни? Зараз, коли туристи просять сонця та сонце та море, я відправляю на Занзібар, Домінікана, Балі, Таїланд, Шрі-Ланка. Це такі, ну, такий відпочинок, далекий переліт, но це того варто. Дуже, це того варто, так. А ті, хто, у кого мало часу, він летить до Єгипту. Єгипет – це саме такий напрямок, де ну, дуже зручна ціна та ну, у війну, знаєте, деякі, ну, багато людей, багато українців зараз кажуть, що ну просто соромно відпочивати. Тому що оцей, знаєте, такий тривожний стан – це і війна, це те, що зараз багато гине людей, що зараз, ну, знаєте, ну, настільки це все важко, як ми собі можемо дозволити відпочинок? І ось я хотіла би з вами порадитись і запитати вас, як експертку, чи ви зіштовхуєтесь з такою думкою? І люди собі багато в чому відмовляють, майже в усьому. Відмовляють, і ось так. Як з туризмом, як тоді бути, як себе почувати, коли ти будеш їхати, коли ти будеш десь там лежати на пляжі, а твої співвітчизники горюють? І от це така, знаєте, така дуже серйозна тема, яку, може, не так і піднімають зараз, але все ж, про неї треба сказати. Відпочивати потрібно кожній людині, бо ці жінки з дітьми, котрі повертаються додому після відпочинку, вони ще 2-3 неділі надихають свого чоловіка, вони з другим станом. Ну, я думаю, що відпочивати потрібно і військовим, і волонтерам, хоча б в нашій країні, тому що це, ну, дуже потрібно кожній людині. Трошки відновитися, так? Тому що ось витримати так. Цей весь тягар такий величезний. Це дуже тяжко. Тяжко, так. Тяжко. І скільки ще нам вистачить? Скільки нас вистачить? Я маю на увазі, ось, знаєте, того внутрішнього резерву, який був, який ми накопичували скільки років, коли ми працювали, розуміли, для чого ми це робимо. Зараз вже інші сили треба витрачати, ще більші. Так. І ось для того, щоб їх поповнювати, мабуть, трохи відпочинку треба. Треба. Інше питання – це можливості. І ще питання є таке. Таке. Ось з приводу можливостей, і як ви рекомендуєте вийти з ситуації? Тобто бюджет більш-менш такий середній, скажімо, і непоганий відпочинок. Є таке? Якщо середній бюджет, якщо за кордоном це Єгипет, якщо у нас це Західна Україна. Західна Україна зараз вже немає місць на
Новий рік та Різдво, Новий рік, всі готелі заповнені, бо в нашій країні дуже багато людей, які люблять лижі та борт, лижники та бордисти. Якось так з часом поступово Буковель, взагалі Західна Україна, стали набирати обертів і своєю якістю, своїм сервісом вони запрошували людей все ж таки відвідати ось ці гірськолижні курорти. І людям було з чим порівнювати і розуміли, що сервіс в Україні досить високий, не дуже високому рівні. Не дуже високий розкажіть сервіс. Розкажіть про це, будь ласка. Не дуже високий сервіс в Україні. Нам ще, деякі готелі високого рівня в нашій країні, вони мають той сервіс. Так, не кожен турист має кошти на цей відпочинок. А нам треба ще підтягнути. А що саме потрібно підтягувати? Сервіс обслуговування. Тобто дуже багато таких от моментів, коли там уборка номерів і все інше. Все ж людський фактор впливає, так? Тобто впливає. Це така якість того, що зараз можна зробити, наприклад, так? Є мінуси, можна поскаржитися і вирішити питання. Чи можна те саме зробити за кордоном, наприклад? І от як там ставляться до таких незручних питань, коли ти хочеш все ж за свої гроші отримати справді те, що тобі потрібно? За кордоном вирішують всі ваші питання. Вони дуже такий у них індивідуальний підхід до кожної людини. Вони за високий сервіс, щоб людина до них повернулася. У нас буває по-різному. Буває по-різному, буває так, що один готель в нашій країні теж робить все можливе, щоб людина до них повернулася та привезла ще друзів, родичей, а інші готелі як живуть одноразово. Угу. Бачите, це справді, мабуть, з чимось пов'язано з таким, що ось не було такої високої конкуренції, можливо, так? Тобто так. Вони могли розкидатися людьми, які приїздили, можливо, знали, що все одно будуть їхати, все одно все це буде. Зараз залишився тільки гірськолижний курорт у нас, на жаль, інших можливостей немає. І багато хто залишиться в місті. Чи є у вас пропозиції? Що я маю на увазі? Це ось, наприклад, пофантазувати і продумати ось програму, яка могла би бути, наприклад, у нашому місті. Чи це можливо в селах? Чи є щось таке? От я розумію, що ваша направленість більше це закордонна, але ось ви все одно як туристка, як людина, яка розуміється на цій справі, можете порекомендувати, будь ласка. Так, я дуже сама люблю відпочивати. Це пригороді Дніпра та будь-якого міста України. У нас дуже є класні турбази, там є програми новорічні. Якщо хто бажає відпочити за містом, є вибір. Тобто в нас вже з'явилося, от буквально декілька років, і ми вже маємо таку можливість не виїздити далеко. Це, знову ж таки, стосується чоловіків, які залишилися в країні, які хочуть з дітьми, з дружиною, хоча б на декілька днів, там на день, на два, і все, і вам буде вже трошки простіше, трошки легше. Дві доби і буде легше. Село, наприклад, так, от розвиток сільського туризму, дуже часто ми говоримо про це, і хотілося б, щоб це в нас було у нашій країні, бо нам є що показати, нам є що зробити. У нас дуже класна природа, але поки що немає такого широкого вибору, коли ми могли б в селі відпочити ось так, як це можуть запропонувати інші країни світу. Тобто є у них можливості, вони вже це зробили. Нам ще тільки йти до цього, так? Так, так. І, Вікторія, наостанок, будь ласка, може декілька слів для тих людей, які хотіли би зробити відпочинок гарним та якісним. От які потрібно розуміти для себе оті важливі настанови?
у будь-якому випадку, куди б ви не поїхали? Це зараз ми столкнулись з тим, що це логістика. Це дуже важливо, бо людина втомлюється, поки доїде до аеропорту Кишиньова або Польщі, там Жешов, або Краків, або Варшава. От, ну, вже нічого не хочеться. Ви поки доїхали ці декілька діб, і поки постояли там на кордоні, ви вже не хочете нічого. Дві доби треба, щоб доїхати до аеропорту. Ну, тобто набратися терпіння. Терпіння, так. Я коли сідаю у потяг Дніпро-Пшемисль, то я вже на відпочинку. Я так собі кажу, все, ти вже на відпочинку. І нічого не повинно змінити ваш настрій. Що б там не було, якою б дорога не була, а потрібно про це думати, і все буде на краще. Настрій. От головне, щоб ваш настрій ніхто не зіпсував. Це дуже важливо. Вікторія Черкаська, експертка з туризму, була сьогодні в нашій студії. Дякуємо вам, за те, що розповіли, що зараз є і до чого ми можемо прагнути, так, зробити хоча б невеличкий, але відпочинок таки потрібно усім нам. Да. Дякую. Ми зустрінемося за декілька хвилин.